Привет всем, друзья! Приветик, мои дорогі подписчики! І так, як ви бачили, пробирались в дикі міста, шукав якийсь такий водойомчик, щоб перебачити. О, дикий. В общем, знайшов таке нездорове чисте плесо. О, попробуємо тут половити карася. А може тут ще що-то є, крім карася? О, рибаків тут, звісно, звісно, і не видно. Пробирався через болото, мене ноги намочилися, ну вже тепло, так що нічого страшного. От, ось все, зараз вже місто тут роблю собі. Ось все. Ось такий водойомчик. Воно практично все в камишах. Треба почистити. І так, зробив місто, от трошки так сліганця вибив камішок, щоб можна було пару удочок так закинути. Хорошо, що тут камушок є, можна ноги поставити на нього, бо тут щось вода. О, стульчик, все, примостив уже. От. Зараз підкормимо, ну і будемо. Пробувати. Ну, прикормочка у мене, друзі. Макуха, сечка. О, і часничку трохи вдалив. Давайте так, закормимо і в самому камише. Бо я тут, я так зрозумів, глибина в камишах нормальна, більше метра. О, і за камишом. Недавно, друзья, мені попалась щука на 4300 на Живцеловій, на річці. О, ох, я з нею поборовся, це було що-то. Ви знаєте, що я замітив? Чим старша риба, ну більша, да, вже по годам, тим вона умніє. Дійсно, це факт, і воно є так. Що вона зробила? У мене стояв поводок флюорокарбоновий 0,55. Вона накрутила на себе поводок, на своє тіло. І, кстати, це я бачив в польоті. Вона свічу діла і отак крутиться, як барабан отой. І накручує на себе нитку, щоб її перекусити. Я це бачив. Вона накручує, а я спінінгом смик і розкручую її, понімаєте? Це було що-то. Взяв, друзі, взяв. Фоточка ось, побачите, яка вона красавиця. О. Так що, друзі, трофей я вже поймав. Перший раз за свою життя таку рибину. О. Самі розумієте, відчуття яке. Ну, і тепер настало время ж нам поїздити по диким містам, по болотам, да. Я люблю такі міста, там, де нікого немає, тишина, спокійствие, нема мусора, нема всього того, той суети, що ви поняли, да. Одиночество, природа, птички, ну, ви самі розумієте. Ну, і вам, друзі, знімаю ці доволі красиві відео. Ви їх оцінюєте дуже, я бачу, по лайкам, завжди підтримуєте. Мені це приємно, значить ви дивитесь мене, значить вам подобається дивитися мене. І це додає мені стимул. Так що, друзі, продовжуємо знімати, а ви продовжуєте ставити лайки, репостити відео, тим самим допомагаєте продвигати YouTube-канал наш «Вокруг водойомів». Да, друзі, ну і хто хоче, завжди може допомогти фінансово. YouTube каналу «Вокруг водойомов». Канал цим нуждається. Я реквізити оставляю сюди під відео. У мене є черв'ячок, маночка з часничком. Ну, стандарт. Ну і дивлюся, що нам попадеться. А може і нічого не попадеться. Може тут і риби немає. Все може бути. Може я з 20 км зря пропиляв. Все може бути. Ну що, друзі, смотрим.
ты, ёханый бабай, что нам попалось. О, друзья, первая рыбка есть. Дивіться, ще й не довольно непоганий окунь. Такий окунюк попався. Чуть-чуть більше з півладушки. Так, хищник тут есть, значит. Це уже радує. Ну, я крючок на дно ще не опускав. О. Зараз я зроблю побільше глибину, щоб крючок лежав на дні, щоб карася ловити. Ну, окунька, друзі, ми відпускаємо, хай росте. На метрів до двох за камишом. Да, ще більше. А ну-ка. Так, ну я вже зробив глибину метра 2,5. А ми подивимося, що воно за камишом. Щоб не прийшлося мені 6-метровку доставати. Це в мене 4-метрова удочка. А ну, 2,5 метра. Так, вроді чуть-чуть кацнулося дно. Ой, ще щось клює. Ох. Люблю красноперочку, вона красива, взагалі прелість. Так, уже хорошо. Уже тут бачим, є і красноперка. Ну, красноперку відпускаємо. Так. Ох, як інтересно. Перший окунь, друга красноперка. А що ж буде третім? Зараз ще увеличу глибину. Тут, походу, більше 2,5 метра за камишом. Так що, вероятність того, що будемо ловити в самому камише. Зараз подивлюся, ще раз кину за камиш. Увеличу глибину, більше зроблю. Окунь. Зразу хватає, боже. Так, теж відпускаємо, друзі. Зараз ще більше зроблю. 2,700, 2,70, тобто. Зроблю глибину, щоб дна коснулося. Що ж ми поняли, що тут уже окунь є, ми поняли, що тут красноперка є. Так, що в нас ще інтересує, а треба дна ловить, бо я так поняв, окунь спасу нам зараз не дасть, якщо будемо ловити не на дні. Так, друзі, все, крючок коснувся дна, поплочок трошки встав повыше. Ну, уже тяжело мені дотягуватися, бо там кусочок залишився від краю удочки до поплавка пів метра. Ну, зараз подивимося. Зараз вроді вже не клює, наживка впала на дно. От, ждемо покльовки карася, якщо він тут є, або ще якоїсь рибки, яка ходить по дну, собирає наживочку. Опа-на! Опачки! От і карасяндр попався. От і карась попався. Такий ладошечний, дивіться. Ага, шершавенький, не реститься вже. А я тільки одійшов від поплавка. О, хотів води попить. Дивись, поплавок лежить. Так, друзі, карасика ми вже теж побачили. О, за третім разом. Ну, тепер будемо ждати, які екземпляри нам будуть взагалі попадатися. Так, друзі, ну і на удачу першого карасика я відпустю. От уваження до водойому, до рибки. Я завжди так роблю. Так, положила поплавочок. А ну йди сюди. Хто це у нас? Ох ти, з дна красноперка взяла. Ох, вона тут голодна, ця красноперочка тут. На річці вона так не клює. А тут так бешена, навіть з дна.
Так, друзья, закинув 6-метровочку, за камышек тепер будем наблюдать. О, что-то уже поклевує. Ой-ой-ой, такий карасик. Карасик чуть-чуть більше з полладошечки. Отпускаємо його. О, це вже нормальненький ладошка. Друзья, дивіться, кого я витягнув. Ух, красавчик. От это да. Я думав, карасяра, думаю, тяну так, а воно. Ужас. Не можу витягнути, вроді нездорове щось. Так, ну що, дорогенький? Ти ще маленький. Підеш віддихати, рости далі. Тим более він вроді з ікрою все. Іди. Рості, малиш. От такі діла. Угу. Це вже інтересніше. А я думаю, що таке? Сижу вже минут 20. І не клює. А ми, як обично, знаємо, що якщо карп, ну, якась здорова риба підходить, мілоч відходить. Угу. Забрасуємо. Друзі, не спіть, даже камеру включити, тільки закину. Дивіться, який хорошенький карасик, грам 250. Отак. Ого! Ого! Йоханий бабай! Йопересете! Короб, сазан, йоханий бабай! Друзья! От какая прелесть! Подивіться! От это да! Вот это машина! Обалдеть! Ух-ух-ух! Ну, він ще маленький, йому теж підрости. Що ж тут? А якщо кілограмовий попадеться, я не знаю. Леска репне, блін, нафіг, удочка сломається. Так, друзі, витащив таку рибку. Я навіть не знаю, що це за рибка. Пишіть в коментарі, хто знає. Я перший раз таку рибку ловлю. Ніколи мені така риба не попадалась. Навіть якісь, вроді, як усики є. Да, якісь усики навіть ось. Капець, рибаки не знаю. От це тут разнообразие. Капец.
О-хо-хо, кого я поймал? Вот это да! Вот это да! Солнечный окунь, як я за тобой соскучився. Эй, стоять. Тебе ми заберемо, бо ти ікру виїдаєш. Поспешил. Так, хорош плоть. Краснопорка. Блин, и тут положил. О. А тут карасик. Ти диви, який карасик проворний. Матьори пареньок. І ще один карасик. От говнюк. Положив, як красиво. Ушов. Ех, ё-моё. Итак, друзья, буду собираться, уже время. О, с клевом хуже. В общем, так, выводы. Рыба тут есть. О, и я уверен, даже крупный карась, он есть тут. Я сел там, где глубоко, а надо пошукать места, ну, там, где мельче. О, тем более мы же понимаем, сейчас рыба нарастится, она идет на отмель. Де трава есть, що можна по баришку так ще походить і пошукати, де помельче. О. Так що риба тут есть, і я думаю, ми ще з вами тут обов'язково порибачимо і не раз. От. І будемо охотитися, ну, естественно, за крупним карасем. Так что, друзья, я с вами не прощаюсь, я кажу всегда, до встречи. В рыбалке вам ни хвоста, ни чешуи. Ну, как мне знакомый товарищ каже, а удачи на даче. Все, друзья, всем пока.